ваше благородіє, госпожа удача. Усі пазли сходяться, а сьогодні Наталія Кличко заявляє, що хоче змінити своє прізвище, не бажає називатися Наталією Кличко. І також пояснює, чому. А мер столиці 2 місяці тому оголосив про розлучення з Наталією після понад 20 років спільного життя. Він 2 місяці тому заявив, що його серце зайняте Києвом. Лохнатий шмель на душистий хмель, це плясєрая в камиші. Насправді серце Віталія Кличко зайнято не лише Києм, Хоривом і Щеком, але є ще й та Либідь, яку він скоро представить громадськості. Наталія все ще Кличко, але заявляє, що скоро позбудеться цього прізвища. У наступні декілька днів ви побачите зміну мого імені на усіх моїх акаунтах у соціальних мережах та медіа, пише Наталія. Протягом останніх 25 років багато хто з вас знали мене як Наталію Кличко. І лише деякі з вас знали моє справжнє ім'я – Наталія Єгорова. Я хочу продовжити свій новий шлях і розпочати нову історію, яку я починаю писати з чистого аркуша під своїм власним ім'ям. Для цього є багато причин, пише Наталія. Але головна, після розлучення з моїм чоловіком Віталієм Кличко, я з повагою і гордістю заливаю ім'я Наталії Кличко в бетонну історію. Мої цілі, моя життєва позиція, мої життєві цінності залишаються незмінними. Я завжди допомагала і буду допомагати і підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Це діти та жінки. Я й надалі буду голосом для тих, у кого його забрали, і для тих, хто не може сьогодні говорити за себе. Я продовжуватиму нести світло, добро і любов у цей божевільний світ. І я буду прагнути з кожним наступним кроком ставати кращою версією себе. Але тепер вже як Наталія Єгорова. І декілька слів про Наталію. Також Наталія Єгорова публікує світлини з демонстрації з дітьми і те, як вони протестували. Заради них ми виходимо на демонстрації, за них ми піднімаємо свої голоси, заради них ми не припиняємо висвітлювати події варварської війни Росії проти України. За них наші чоловіки віддають свої життя на полі бою. Заради них наші жінки залишають свої домівки, свою країну, своїх чоловіків, своїх рідних і коханих. Врятувати їм життя і подарувати світле, мирне, вільне майбутнє. Стань з Україною, не залишайся байдужий, закликала Наталія. Зоря на ніч лягла на землю України. Буквально позавчора пані Наталія публікує відео, пише, що Росія країна-терорист, і цього ранку російські дрони знову атакували Київ. Багато людей загинуло, це трагедія, і вона звертається до всього світу, аби її почули. Робить вона це англійською мовою. This morning I was planning to do a completely different post with like good morning everyone, but for someone in the middle of the city of Kyiv in Ukraine, it was the last morning. Yeah, again, the Russian terrorist attacked civilians' buildings and many people died. How much more proof it should be that the whole world will finally see that Russia is a terrorist country, that they are attacking
not military object, they're attacking civilian buildings in the middle of the cities. And they must be punished for their crime against Ukrainian people. Дякую Наталі Єгоровій за підтримку України, за те, що виходить на мітинги, показує ці кадри усім німецьким виданням. Саме багато років Наталія Кличко перебувала саме в Німеччині з паном Віталієм. Вони жили порізно. Дякую вам за перегляд, ставте ваші вподобайки, залишайте коментар в підтримку Збройних сил України. І Україна обов'язково переможе. Мамо, з тобою.